Доброго ранку, вечірні новини. У Кропивницькому на Козачому острові відбудеться велопікнік. Про це Суспільному повідомив його організатор Андрій Паливода. За його словами, долучитися до заходу можуть усі охочі. Цим заходом ми хочемо привернути увагу жителів нашого міста на те місце, звідки, відповідно до проєкту громадського бюджету, має починатися велосипедна доріжка. В рамках цього велопікніку ми пропонуємо всім учасникам спробувати себе на велосипеді, хто його не має або давно не їздив. Будуть різного типу велосипеду. Потім буде частування смачною їжею, таке неформальне спілкування на будь-які теми, які стосуються велосипедного руху нашого міста. Почнеться захід о 16-й годині і триватиме, так сказати, до останнього клієнта. Завтра протягом дня у центральній частині Кропивницького відключать воду. Про це повідомила Суспільному директорка Кропивницького водоканалу Валентина Давидчук. За її словами, відключать водопостачання на час ремонтних робіт на водогоні з 9 ранку до кінця доби 29 серпня. Обмежать водопостачання будинків за такими адресами. Приватний сектор, провулок Водостічний, провулок Річний. Багатоповерхові будинки за адресами. Вулиця Преображенська, 6, 8, 10, 12. Вулиця Острівська, будинки 2 і 4. Вулиця Шульгіних, будинки за номерами 32, 30. Вказаний період набрати необхідний запас води. До 17 години ми будемо підвозити воду всім там закладам, які залишились без води, а після 17-ї до 22-ї години підвеземо воду населенню згідно графіку. Графік буде розміщений на нашому сайті КВП Дніпро Кіровоград. У Кропивницькому організували благодійну акцію по збору речей для безпритульних тварин. Про це Суспільному повідомили співорганізаторки акції Летиція Курята та Анна Ремізова. Дівчата збирають речі для тварин, які нині живуть у притулку БІМ. Зібрані речі передадуть до притулку 11 вересня. Долучитися може кожен кропивничанин. Ми збираємо пелюшки, медикаменти, корм, якісь іграшки, старі речі від, можливо, тварин, які вже померли або пішли від власників. Також ми збираємо гроші, тому що організація має великий борг перед ветлікарнею, яка безкоштовно обслуговує цих тварин. На даний момент вже у нас є багато телефонних дзвінків, люди готові віддавати, допомагати. І зараз будемо забирати дві великі будки для великих собак. Але, на жаль, немає конкретної точки, тому ми готові зустрічатися з волонтерами, так би мовити, теж самостійно і забрати речі додому. І вже 11 вересня повеземо їх усіх до притулку БІМ. За словами співорганізаторів, благодійна акція триватиме до 11 вересня. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині. Бадьорого усім ранку. В ефірі Суспільного прогноз погоди. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Вітаю вас. На нас чекає мінлива хмарність. Синоптики опади не передбачають. Вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 13 до 15 градусів, вдень від 26 до 28 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме 14-15 градусів, а вдень від 27 до 28 градусів із позначкою «плюс». Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.